Він був художником короля. Його вважали одним з найкращих портретистів Іспанії. А потім він замурувався у власному будинку і почав малювати на стінах сцену, де батько пожирає власну дитину. І це не божевілля, це послання. Сьогодні ти побачиш людину, яка використала мистецтво як зброю проти брехні, влади і самої людської природи. І один із цих образів ти більше ніколи не зможеш забути. Привіт, друзі! З вами Маргарита. Ми продовжуємо серію «Картини, які говорять». Тут ми читаємо картини, як листи з минулого. Уявіть собі художника, який наприкінці життя малює на стінах свого дому сцену, де батько їсть власну дитину. Не для виставки або продажу, не для скандалу, просто тому, що інакше він більше не може. Сьогодні ми подивимось на 3 картини, які вважають найстрашнішими в історії мистецтва. І спробуємо зрозуміти не лише, що на них зображено, а що має статися з людиною, щоб вона почала бачити світ саме так. Усе це звучить як сюжет фільму жахів. Але це не вигадка. Це не фантазія сучасного режисера. Це картини, які справді існують. І всі вони належать одній людині. Художнику, який починав як придворний портретист, а закінчив тим, що малював найтемніші образи в історії європейського мистецтва. Його звали Франциско де Гоя. І щоб зрозуміти, чому він почав бачити світ саме так, нам потрібно зробити один крок назад, у його життя. Франциско Гоя народився в Іспанії у 18 столітті, в епоху просвітництва, коли Європа вірила в розум, прогрес і силу науки. Він починав як цілком успішний придворний художник, малював портрети королів, аристократів, світські сцени. Його життя виглядало стабільним і безпечним. Але всередині життя Гоя тяжко захворів і майже повністю втратив слух. Разом зі слухом він втратив і відчуття захищеності у світі. Паралельно Іспанія переживала війну, репресії і масове насильство. І Гоя почав бачити людину не як створіння Бога, а як істоту, здатну на безмежну жорстокість. Наприкінці життя він замкнувся в будинку і створив серію так званих «чорних картин». І саме вони зробили його найтемнішим художником в історії європейського мистецтва. Після всього, що з ним сталося, Гоя більше не намагався пояснювати світ. Він не шукав виправдань, він не шукав краси. Він просто почав фіксувати те, що бачив усередині людини. І саме в цей момент з'являються картини, які сьогодні вважають найстрашнішими в історії мистецтва. Почнемо з тієї, яка виглядає як межа, після якої вже немає дороги назад. Сатурн, що пожирає свого сина. Це не міф і не алегорія. Це сцена, на яку фізично важко дивитись. Сатурн тут не Бог. Це істота, яка втратила контроль і над собою, і над світом. Символ 1. Бог, який боїться. Подивіться на його очі. Це не очі всемогутнього божества. Це очі істоти, яка панікує. У традиційному мистецтві боги завжди величні. Тут навпаки. Це Бог, який боїться. А страх – це кінець будь-якої влади. Символ 2. Влада, що пожирає майбутнє. Тепер подивіться на його руки. Вони не тримають, вони рвуть. Він їсть власну дитину, бо боїться втратити трон. Це не про міт. Це про будь-яку систему, яка готова знищити наступне покоління, щоб протриматися ще трохи довше. Це політика.
замаскована під міфологію. Символ 3. Підвал замість неба. Зверніть увагу на фон. Тут немає неба, світла чи храму. Це підвал. У культурній традиції світло означає істину. Тут істини більше немає. Є тільки дія і її наслідки. Символ 4. Погляд, який випав з реальності. Він навіть не дивиться на того, кого вбиває. Його погляд спрямований у нікуди. Це не лють, це психічний злам. Він уже не усвідомлює, що саме робить. Це не вбивство, це автоматизм. Символ 5. Світ без Бога. У цій картині немає Бога, немає кари. Це світ, у якому насильство більше не потребує пояснень. Після цієї сцени здається, що гірше вже не буде. Що Гоя показав максимум, але далі він робить ще небезпечніший хід. Прибравши кров і тіло, він залишає тільки розум і те, на що він перетворюється. Сон розуму породжує чудовиськ. Символ 1. Сплячий розум. Подивіться на людину. Вона спить. Це сам Гоя. Розум вимкнений, а разом із ним вимикається контроль. Символ 2. Чудовиська, як наші страхи. Тепер звернемо увагу на те, що з'являється ззаду. Сови, кажани, монстри. Це не фантазія. Це образи того, що виповзає назовні, коли ми перестаємо думати. Це страхи, які починають керувати світом, коли розум мовчить. Символ 3. Наука без сили. Зверніть увагу на стіл, папери, олівці, символи знання. Але вони нічого не можуть зробити, поки людина спить. Це діагноз епосі просвітництва. Розум є, але він не працює. Символ 4. Монстри як маси. Подивіться, як вони дивляться на нього. Вони не нападають, вони чекають. Це натовп, який готовий знищити будь-кого, хто перестане бути пильним. Символ 5. Пророцтво про нас. Це не про 18 століття, це про нас. Кожного разу, коли ми вимикаємо розум, світ знову народжує чудовиськ. Якщо у першій картині зло було тілом, а в другій – розумом, то в третій воно стає суспільством. Тут Гоя більше не показує окремого монстра. Він показує систему, у якій монстром стають усі. Символ 1. Диявол як порожня форма. Подивіться на центральну фігуру. Це диявол. Але він не страшний. Він тупий. Це не демон. Це порожній символ, у який люди вклали страх. Символ 2. Люди без себе. Тепер подивимось на людей навколо. Вони не виглядають злими, вони виглядають порожніми. Вони більше не особистості, вони частина ритуалу. Символ 3. Віра без Бога. Це не про сатанізм, це про будь-яку ідеологію, яка замінює мислення сліпою вірою. Це релігія без Бога. Символ 4. Діти як паливо системи. Подивіться на дітей. Вони тут не випадково. Це означає, що зло тут не епізод. Воно передається далі. Воно пожирає майбутнє. Символ 5. Коло, з якого немає виходу. Композиція замкнена. Немає виходу, немає перспективи. Це суспільство, яке більше не бачить альтернатив. І ось у цьому моменті Гоя робить останній, найстрашніший жест. Він не показує монстра, якого можна вбити.
або ворога, на якого можна вказати пальцем. Він показує суспільство, у якому монстром стають усі. І саме тому ці картини страшні не через дияволів, і не через кров, і не через темряву, а через правду, бо в них немає нічого, що можна вигнати ззовні. У них є тільки ми. Дякую вам, що подивилися це відео до кінця. Якщо вам близький такий формат, спокійний, уважний, чесний погляд на мистецтво, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал. Це дуже допомагає відео знаходити свого глядача. А якщо ви хочете підтримати цей канал, під відео є посилання на мої сервіси Patreon і BuyMeACoffee. Ваша підтримка дає мені можливість продовжувати робити ці відео і розвивати якісний український контент. До наступних зустрічей і слава Україні!